кохання, як війна, легко розпочати, важко закінчити і неможливо забути. Бути коханим – це більше, ніж бути багатим, тому що бути коханим – це бути щасливим. Любовь – это ведь счастье, невидимое для других. Счастье – семья. Привязанность. Вот с именем вот этого вот чувачка. Да, только с ним. Любовь всегда превосходит веру в нее. Повседневные слова «Если бы ты знала, как сильно я тебя люблю», заключают в себе глубокую и бесконечную ценность. Любовь. Любовь, морковь. Любовь, морковь. Це чудова квітка, але необхідна велика відвага, щоб зірвати її на краю прірви. Любов, взаємопонімання і сім'я. Любов жива, можна вдержати її в відкритій руці, але не вжати в ладоні. Кохайте один одного, але не перетворюйте ваше кохання на ланцюги. Нехай воно краще буде хвилюючим морем поміж ваших сердець.